Вітаю усіх, хто з Суспільним. Про усиновлення дітей під час повномасштабної війни говоримо з Інгою Кубей, генеральною директоркою Тернопільського обласного центру реабілітації та розвитку дитини. Як змінилася робота центру під час повномасштабної війни? В перші ж дні війни, у березні, на початку березня, до нас було евакуйовані діти із київського будинку дитини. Це було 78 дітей і 22 працівники. Ну, цілком зрозуміло, чому це сталося, адже була небезпека вторгнення ворога безпосередньо на територію Київської області. І з цього фактично почалася нова сторінка, скажімо так, нашого життя, нашого центру реабілітації. Загалом у нас, як правило, було не більше 40 дітей. І тут, розумієте, така кількість дітей, 78 дітей прибуває до нас. Ми не були готові ні морально, ні, скажімо, матеріально. Звернулися до волонтерів, до людей, доброзичливих людей, принесли нам ліжечки, матраси, різні обладнання, тому що, розумієте, це було настільки все несподівано, що звертатися до держави, до уряду, звичайно, це було зовсім не на часі. Люди мають можливість допомогти. І таким чином ми підготувалися, зустріли діток, зустріли персонал. Зараз ці діти продовжують перебувати тут? Під час війни активно продовжується процес всиновлення, процес влаштування дітей у сімейні форми виховання. І на сьогоднішній день з 78 дітей залишилося лише 11 київських дітей. Саме ми говоримо про київський будинок дитини. Їх всиновили з Тернопільщини люди чи зі всієї України? Ці діти, вони є підопічними Київської обласної адміністрації, Київської служби у справах дітей. І тому цими дітьми опікувалися служби Києва. Якщо до них зверталися вони інші з інших областей, відповідно, вони приймали це рішення. В основному діти пішли на територію Київської області, Чернігівська, хтось в Харківську область, але діти були влаштовані, більшість, майже всі діти були влаштовані у сімейні форми виховання. У вашому центрі під час повномасштабної війни наскільки збільшилась кількість дітей, які до вас потрапляють? Протягом 2021 року до нас було поступило в заклад 25 дітей. Відповідно, в 2022 році поступило найбільше, це 78 дітей із київського будинку дитини і десь біля 10-12 дітей з нашої Тернопільської області. За 2023 рік у нас також було поступлення дітей із Запорізького будинку дитини. Це були діти, які знаходилися у лікарні в паліативному відділенні. У зв'язку із загрозою підриву Запорізької атомної електростанції було прийнято рішення про евакуацію цих дітей, і вони приїхали до нас. Це було 9 дітей із Запорізького будинку дитини, і також поступило 14 дітей наших із Тернопільської області. А як щодо усиновлення, власне, під час війни, що змінилося? Які тонкощі от усиновлення, і чи багато людей до вас звертаються взагалі, щоб всиновити дитину? Єдине, що припинено і заборонено, звичайно, міжнародне всиновлення у зв'язку з військовим станом. А решта все залишається згідно чинного законодавства. Ніяких полегшень, скажімо, в процедурі не передбачалося і не передбачається. Загалом це є дуже серйозна процедура, звичайно, юридично обумовлена, морально мають бути готові батьки пройти як і психологічну, так і юридичну підготовку щодо цього процесу всиновлення. Тому вона залишається такою ж, як і була. Звичайно, ведуча роль в цьому є служба у справах дітей. Вони підбирають кандидатів, вони готують кандидатів на всиновлення, чи це буде всиновлення, чи це батьки, які хочуть створити прийомну сім'ю, чи сім'я, яка буде утворювати будинок сімейного типу. Тобто є дуже багато різних форм сімейного виховання. До нас вже батьки приходять із належним направленням щодо певної дитини. Наше завдання – сприяти встановленню контакту з цією дитиною, надати всю необхідну інформацію, як зі сторони психолога педагогічного виховання дитини, так і медичну інформацію щодо цієї дитини, для того, щоб батьки могли прийняти виважене рішення щодо дальнійшого перебування, ймовірності перебування цієї дитини в їхній сім'ї. Якщо брати до уваги суто ваш центр, чи збільшилася кількість охочих всиновити дитину під час війни? Кількість збільшилася однозначно. Особливо багато хочуть саме всиновити дитину. Під всиновлення потрапляють тільки діти, які повністю позбавлені батьківського піклування, або які залишені в пологовому будинку, або від яких відмовилися повністю батьки. І спостерігається тенденція те, що люди, напевне, якесь пробудилося якесь таке почуття
відповідальності за долю дітей, співпереживання за долю дітей. Що багато хто вирішує дитину взяти в прийомну сім'ю, це на якийсь період. І, можливо, в дальнішому вже згідно чинного законодавства, коли приходить термін, дозволяється її всиновити, вони приймають рішення, і нам дуже приємно знавати, що ця дитина вже отримала нову сім'ю. Що слід відмітити, що ми активно підтримуємо по бажанню батьків-всиновителів з ними стосунки. Тобто, якщо батьки хочуть, вони до нас приходять на реабілітацію, вони звертаються по консультації до педіатра, до педагогів, до психологів. Тобто, якщо батьки бажають отримати якусь консультацію і підтримати з нами дальніші стосунки, ми тільки раді це вітати. І в нашій Україні так само є тенденція до того, що таємницю батьки вже не скривають від дитини, що вона всиновлена. Наскільки я знаю, це проходять їх і на навчанні, їх це рекомендують робити. І це дуже правильно. Не буде того стресу, коли дитина в якийсь період, а дуже часто бувало в підліткові періоди, діти взнавали, що вони всиновлені, і це створювало певні якісь труднощі в сім'ї. А сьогодні це є відкрито, і батьки приходять зі своїми дітьми вже встановлені до нас навіть на наші ранки, відвідують, і діти з задоволенням приходять і в групу, вітаються своїми вихователями бувшими, з дітками, і йдуть далі, вертаються додому. Тобто це не є поодинокі випадки. Діти, які до вас потрапляють, от яка процедура їхнього утримання і наскільки часу вони можуть тут залишитися? Діти потрапляють до нас по рішенню, яке приймає райадміністрація чи громада, про те, що дитина потребує тимчасового перебування в нашому закладі. Як правило, це йде терміном на 6 місяців. Якщо за цей час не вирішується доля дитини, не прийнято, ми не можуть вирішити, чи повернути її можна в сім'ю, чи якісь інші рішення щодо цієї дитини, значить, можна продовжувати дальніше. Обмеження в терміні перебування дітей, як такого, тут немає. Це заклад є, який обслуговує дітей від 0 по статуту до 7 років, і тому діти можуть тут знаходитися досить тривалий час. Але ми не зацікавлені абсолютно в цьому. Ми всебічно зацікавлені в тому, щоб дитина повернулася або знайшла нову сім'ю, або повернулася в свою біологічну сім'ю, якщо умови проживання і становище в цій сім'ї вже покращилося, і служба у справах дітей вважає можливим повернути цю дитину у сім'ю. Якщо дитині виповнюється 7 років, куди далі її направляють? Якщо дитині виповнюється 7 років і вона не оформлена в жодну форму виховання, вона повинна йти в певний інтернатний заклад в залежності від того, який стан здоров'я її і, відповідно, стан психологічної розвитку дитини. Ви стали першим в Україні центром, який трансформувався із будинку дитини у центр реабілітації. Що змінилось у вашій роботі? Змінилося достатньо багато. Почалася ця процедура з 2017 року. Ми були у пілотному проєкті, який підтримували Міністерство соціальної політики та міжнародні спікери. З нами фактично працювало практично 3 роки. З нами працювала команда, яка впроваджувала, власне, трансформацію будинків дитини у центри реабілітації. Підтримка йшла на державному рівні відповідними постановами, які передбачали, які повинні бути здійснені кроки. Центр виконує основну роботу, це є реабілітаційна, звичайно. І, як кажуть, додатково, яка сьогодні є актуальна, це є відділення, де тимчасово перебувають діти, які позбавлені батьківського піклування, або залишені в пологовому будинку, або негайно вилучені поліцією, в зв'язку з тим, що їм небезпечно знаходиться в домашніх умовах. Які послуги з реабілітації у вас можна отримати? І хто отримує, власне, їх? Спектр надання послуг різноманітні. Це йде порушення нервової системи, кістково-м'язової системи, поведінкові порушення, діти з спектром затримки мови, гіперактивні діти, діти з аутизмом, новонароджені дітки, які перенесли важкі пологи, можливо, недоношені дітки, які потребують певного якогось відновленого періоду і для того, щоб запобігти розвитку інвалідності у дитини, якщо це були якісь серйозні порушення, або допомогти адаптуватися, пристосуватися дитині і сім'ї до
того захворювання, з яким вона народилася і яке, скажімо, буде супроводжувати її все життя. Ми працюємо не по сторінці з діагнозами, а ми працюємо з дитиною, з повним спектром її особливостей, як фізичних, так і психологічних, і обов'язково в реабілітацію включається вся сім'я. Працює у нас потужня, можу сказати, мультидисциплінарна команда, така сучасна, за стандартами уже європейських країн. Входять у нас 24 спеціалісти, є лікарі дитячі, ортопед, психіатр, педіатр закономірно, невропатолог дитячий і вже безпосередньо фахівці, які займаються реабілітацією. Це ерготерапевт, фізичний реабілітолог, лікар фізично-реабілітаційної медицини, музичний терапевт, логопед, психолог, дефектолог, соціальний педагог. Скільки максимально дітям ви можете надати допомогу під час війни і загалом? Слід сказати, що режим реабілітаційного відділення у нас з 9 години до 6 вечора. Ми працюємо у дві зміни для того, щоб було зручно дітям і батькам приходити до нас за послугами. Загалом ми можемо 30-35 дітей надати допомогу. Обговорюємо при першій зустрічі, які саме процедури дитина буде отримувати. Дитина приходить сюди на 2-3 години, як правило, до нас. Мають батьки можливість їх навіть і залишити тут, тому що спеціалісти працюють постійно з дитиною. На чому плануєте зосередитись у майбутньому? Ми зараз маємо пакет по наданню мобільної паліативної бригади, тобто наші спеціалісти виїжджають до певних пацієнтів, які живуть в Тернопільській області і потребують паліативної допомоги, з консультаційними виїздами по наданню допомоги як дитині, так і батькам. Але ми зараз працюємо над тим, щоб відкрити пакет стаціонарної паліативної допомоги. Для цього ми відкриваємо, готуємо документи на ліцензію, відповідно, і після того маємо надію, якщо не цього року, то, можливо, на наступний рік ми зможемо законтрактуватися цей пакет. Ми хочемо кімнату, де буде басейн для діток, маленьких діток фактично, такий каркасний басейн. Розпочалися роботи по реконструкції цього приміщення. Воно вимагає просто дуже великого фінансування. Ми отримали благодійні кошти із Австрії. Нам перерахували 12,5 тисяч євро, які ми вже освоїли успішно. Чи достатньо матеріального технічного забезпечення для того, щоб надавати ці послуги якісно? І, власне, чим можете похизуватися? Уже третій рік ми підписуємо, контрактуємося, підписуємо договори з Національною службою здоров'я України. Спеціалісти все мають, що є потрібно. Є обладнані чудові два величезних спортивних зали, де здійснюється фізична реабілітація. Є ціле крило обладнано для спеціалістів по наданню психологічної реабілітації дітей. Всі, хто працює в нашій команді, надзвичайно задоволені тим, що вони працюють з дітьми. Адже вся реабілітація у вигляді гри для дітей. Малювання, гра, пісок, розвиткові іграшки. І так проходить реабілітація. Вона дуже цікава і весело для дітей. Дякую вам. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Інгою Кубей, генеральною директоркою Тернопільського обласного центру реабілітації та розвитку дитини.